Всем привет, друзья! Ходимо. Ну, рыбаков много. Багато, да. І машини стоять. Вон, бачиш, люди ловят. Видишь, кстати, на этой стороне получше, и солнышко светит, и великолепно. Да, сколько я знаю, что все время кто ловил из друзей, но на этой стороне больше, да, скажем так, возможности поймать, чем на той. Ну, не знаю, почему так. Ну що, друзі, сьогодні в нас понеділок, і ми з Ромою вирішили, що нам потрібно піти на рибалку. На вулиці два дні йшов дощ, дивіться, яка грязь під ногами, хоч би не вбитися. Рома ось іде, я його намагаюся догнати. Ми зараз залишили свій автомобіль на тій стороні нашої річки і йдемо ногами. Перейшли мені міст, щоб не об'їжджати, бо тут велика грязь. Не дуже хочеться, як кажуть, об'їжджати. Ми ненадовго, на півгодинки, десь на годинку. Ми подивимося, бо Ромі ще в нічну зміну йти сьогодні. Після довготривалого відпочинку такого в нас. Ми трошки похворіли всі, але вже зараз всі видужали. Ну, звичайно, банальна застуда, як у всіх, мені здається. Дитя принесло з вулиці від друзів, і ми також всі перехворіли, як кажуть. Ну нічого, зараз йдемо з ним на вулицю, зараз йдемо разом з Ромкою, Ромка вже побіг, а я не можу його догнати, бо я боюся, що я зараз десь-небудь впаду по грязі, гляньте, скільки грязюк тут. Зараз прийде, він вам все розповість. Рибаків багато. Сьогодні сонечко у нас. Тепла така погодка. Мабуть, десь до 20 градусів тепла, мені здається. Я не дивилась скільки, але ну, тепло, тепло. Я в куртці осінній, в светрику. Тепленько. Рома, я тебе ледь догнала. Там так скользко, я думала, вб'юся. Да, ну тут ветерок, конечно, сильный ветерок. Не знаю, получится. Хоть поздоровайся сначала. Так я же уже здоровался. Ну да, у нас мы уже здоровались, это что-то при двух, как кажут. Да, всем у привет, как говорится. У Юли микрофон не включили, что-то включить с первого раза. Угу. Ну, будем зараз. Ну, просто вы вышли чуть-чуть погулять по свежему воздуху, скажем так. Угу. Две лодки бросают, как говорится, в мою сторону. Извините за насморк. Я казала, що ми простили. Розкоші, болезні. Зараз чуть-чуть побросаємо, як обычно, весну. Вот такую. Вона вже прожавіла. Та ні, вона блистить точно. Зараз ми її побросаємо. Зніми. А, да. Хвати, ми вже колись шукали. Треба колечки зняти. Уже... Они очень сильно летают, как говорится. Мы уже когда-то шукали с Ромой в Лукольце. Помнишь? Да, помню. Видите, какая краса. Неимоверная не краса. Мне так подобается. Солнышко, да, сегодня? И солнечко, и цей...
і тепло таке. Ну, а якби не вітер, то взагалі було б чудово. Знаєш, рибаки, машини, рибаки. Да, он два автомобіля там стоять вдалі. І ще одні рибаки там сидять, я бачу. Ага. Наблюдаємо. Де? Що ми тут? Спіймаємо, не спіймаємо, так спіймаємо. Та ні, ну ми так. Трішки свіжим повітрям подихати. На полчасика, да? Угу. Не дуже. Ух, краса. Небо розкішне. Ти відпочив? Мікрофончик показала наш якийсь. Ну, себе буде огляд на мікрофон. Так, да, ми огляд ще. Ну, тобто ми відео зняли, але ми його ще тестуємо, тому що вже потім хочеться казати дійсно, що і як. Бо буває, ми щось неправильно чи вмикаємо, чи ще щось, да? Ехо буває. У мене от на моєму в'язальному каналі вийшла частинка відео, де було ехо, але після хвороби, ну, мені не було майже взагалі сил знімати. Тому ось так. Невеличке відео. Наша природа. Навіть не видно, куди бросаєш. Взагалі сонце сліпе страшне. Да. А ти окуляри вдома забув? Вдома забув, так. Да. Природа в нас неймовірна, Рома. Краса. Говорю, бур'ян дуже сильний. Ну, лілія ж опустилась вся. Ну, так. Да. І дуже тяжело бросати. Плюс вітер, плюс бур'ян сильно цепляється. Трошки перейшли далі. Я тут спускалась нижче і чуть не впала. Ні, ну воно ж скользко. Скользко, дуже скользко. Дождя, сира. Ну. Трава і все дуже скользко. Да. Слизько, слизько. Краса неймовірна. Ну вода прозрачна, і да? Я скажу, так. Да. Вода прозрачна. Ну, дуже сильний вітер. Вроді бросаєш далеко, а воно виходить рядышком із-за вітру. І дуже великий парус. Угу. Дуже-дуже така погодка. Ми чуть пройшлися, віддихнули. Ну, обманчиво. В принципі, ми не збиралися. Так, да, ми навіть не планували, якщо чесно. Ловити нічого не збиралися. Ми поїхали, до речі, зараз покажу. О, Господи, за чим? Рома, скільки воно коштувало? Та що там долара два. Одна штука чи два? Та я думаю, дві. Це одягається на мікрофон. Ось така штучка. Пройшло в звичайному пакетику. Ось за цією річчю ми з Ромою і їздили. І саме через цю річ у мене не чуть було мікрофон. Скоріше за все, коли ми її вдягали, ми просто його вимкнули. Де все цей мікрофон. Да. Друзі, спіймав. Спіймав. Щось спіймав? Щуку спіймав. Ти що, серйозно? Судака, друзі. Судака? Да. Показуй, давай. Тихо, стой. Зараз стой. Я тихенько спущусь. А ні, щука. І мені ж показало, що вроді не здається щука. Глянь, та я ж вам кажу, ми не планували. Я вже виключила камеру тільки. Друзі, це добре, це дуже добре. А схавала взагалі повністю. Де яка вона? Я думав, що я засипуюсь. Я, звісно, все розумію, у нас навіть пакету. Чесно, у нас немає нічого. А ну-ка, давай, знімай-ка. А ще круто, да? Угу. От так от. Сильная, да, вообще. Что, уже вкусила? Да нет. Я не знаю, как мне ее туда залезть, если честно, друзья. Но ей жопа, и ее отпускать. Все равно нема сенса, да? Да. Блин, а у меня этих нету. Ножниц этих нету. Я не знаю, кто залезть к ней в рот. Она мне палец откусит. Я боюсь. Я балдею. Ну, она уже, вы видите. Да, она уже кровью стекает. Она кровью стекает, и я ее просто не отпущу ее. Сенсу немає, даже якби ми хотіли, бо ми ж не брали нічого. Я ж кажу, ми навіть не планували рибачити. Це так. Рома каже, ну поїхали. Кажу, поїхали. Рома пальці в крові. Да, пардон за мої. Ну, проглотила дуже хорошо. Да. Глубоко, хорошо. А зуби у неї хороші. Бррр. Ти туди сильно рукою не запихну. Блін, ну взялася вона, звісно, шикарно.
І нічим, нічим. Ігор, любиш? Ого, зжимає. Ну що я можу сказати, що моя блісна це ловіста. Це вже не перша, да? Третя вже, виходить. На цю? Да, саме на цю? Саме на цю, так, да, на цей сезон у нас. І опять, грубо говоря, ребята, ви прямо на відео. Увидели. Ну так, да, я його виключила, хотіла просто зробити гарне фото. Да, Юля фото зробила і якраз каже, закидав. Я да. Каже, я спіймав, кажу, ти ладно. Ні, я за що ти зацепився? А, так, да, ти сказав, що ти за що зацепився. Ну, вона вся в соплях, звісно, ну. Ну, то таке. Ну, нічого, ми її в багажник бросимо. Или... Ну, мені головне зараз цей, відцепити. Ладно, і... давай, відцепляй, я буду відмикатись. Давай. Ось дивіться, ловив біля мене тут. Аж закинув. Все. Все, нема? Чарівної блесни нема? Немає, все. Порвав? Ну, виходить, да, оторвалась блесна. Пісец, це дуже обідно, якщо чесно. Уловистая блесна, и получилось. Да, и на ней три щуки поймал. Две щуки и... А, две щуки и еще что-то поймал. И этот, как его, судака. Все, чи ще будешь? Да сейчас, она же... Еще одну треба втопить. Ну, втопить. Блин, жар. За что она там зацепилась? И такое хорошее бревно какое-то, блин. Да, обидно. Очень уловиста блесна була. То треба таку саму замовити. Та треба, треба ще ж знайти її, щоб вона була така сама. У тебе сьогодні буде час. Да, і відео змонтирую. Угу. Якщо, можливо, навіть уже завтра це відео буде на каналі. Ну, Рома, вона тікає в воду. Та не, далеко не уйде. Я балдею, жаль, дуже жаль. Обідно. Дуже гарно. Блесна. А де ти твої ножниці каєш? Я не знаю, де їх діла. Ну, вона буде заказати теж таке. Прийшлося ходити по берегу к людям проситися, щоб вони не блесну витащили з рота, ну, щуки. Все ж та щука, бо ти ж в рот їй не залізеш. Ну так, да, вона може і палець. А вона вже розірвана все. Ця щучка маленька, але... Якщо чесно. Десь на кілограмчик, да, Рома, вона? Ну так, да, грам 800-900, я думаю. Нічого, що ж тепер? Навіть якби і хотіли відпустити, то не відпустиш, бо вона вже травмована і доволі сильна. Ну так, да, вся в крові. Ну і що ти сьогодні вибрав? Чи ти ще тільки в'яжеш? Та, ну, у мене є ще одна така ж сама блесна. Цвіт, правда, жовтий і чуть менше. Це виходить 14 грам, а та, що виходить, 20 грам була, ну така. Вот. А там у мене серебро було. Ну, коротше, треба серебро брати, золото да. не катить. Да, на даний момент мені сколько раз допомагала, от сільвер самий раз був. От. Крючок там одинаковий, що тут, що там. Там теж червоний, так? Да? Так. Да. Тільки чуть-чуть більше. Ну, будемо чуть-чуть побросаємо і приїдемо. Да, давай, бо в мене вже трошки шея помирає.